Учасниця маршу за тварин Катерина Полякова сьогодні прийшла із донькою та чотирилапим улюбленцем на ім'я Грей. Говорить, чому долучилася до заходу. Проти цирків, проти зоопарків. Також хочу, щоб нашого ведмедя міського також відпустили, можливо, в Закарпаття. Боляче дивитися, як він там існує. Дар'я вперше бере участь у марші. Ми сьогодні завітали з моєю маленькою дівчинкою Летті, той пудель. Ми вперше на такому заході. Я сподіваюся, що цей захід допоможе нам добитися лояльнішого ставлення до тварин. Волонтерка громадської організації «Врятуй життя» Дар'я Попович розповідає, з якими вимогами виступають під час ходи. Проти експлуатації тварин, дельфінарії, зоопарки, фотопослуги, приватні зоопарки і таке інше. Також ми виступаємо проти того, аби в Україні в 21 столітті існували хутряні ферми, притравочні станції. Також ми виступаємо за те, щоб сприяти створення зоополіції, яка загалом буде контролювати оцю взагалі чисельність тварин, як безпритульних, так і взагалі всіх тварин. Також ми закликаємо усіх до того, щоб оця жорстокість вона не породжувалася, і марш несе в собі це. Втретє відбувся марш за тварин в обласному центрі, каже голова громадської організації захисту тварин «Врятуй життя» Олена Голубнича. Цей захід вже був у 2019 році. В минулому році він проходив онлайн. Організаторами заходу є громадська організація UA Animals. Це благодійна організація всеукраїнська. Сьогодні марш проходить у 30 містах України та в Антарктиді на нашій станції «Академік Вернадський». Вона вже пройшла, тому що вона була найперша вранці. Окрім хмельничан, до акції долучилися жителі інших тергромад, додає Олена Голубнича. Сьогодні приєдналися місто Красилів і сьогодні приєдналися Ярмо. Молинця – це дуже молода громадська організація, нещодавно розпочала свою роботу, але дуже стараються. І у нас також є в Кам'янці-Подільському дуже сильна громадська організація в Нетішині, в Славуті, в Полоному, в Старокостянтинові. І дуже радий, що майже вся Хмельницька область розпочала, хтось раніше, хтось пізніше. Втретє бере участь у заході хмельничанка Аліса. У мене собачки з притулку, ми підтримуємо цей рух. І ми з собачками проти притравочних станцій, проти церкви з тваринами, проти дельфінаріїв. За словами інспектора сектору публічного порядку Віталія Горбатюка, акція пройшла без правопорушень. Всього взяли участь у марші за тварин 100 осіб. Валерія Ковальчук, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.